I can live through. We've lost dancing. This next 6 months. We've lost dancing. Day by day. We've lost dancing. If I can live through this. We've lost dancing. What comes next will be marvelous. Поддержки берет заводи. А ты? Виталь, руха, Дива, руха, руха. Кто я играю, Дива? А ты, Дима, а ты, твой мяч! Не-не-не-не, ты чё мячи оставляешь? Иди мяч! Вадик, вперед иди! Бежи вперед! Влад, остановись! Бежи на мяч! Дадёха, дадёха, Блыща, по мячу! Блыща! Бежи, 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 Влад! Да не теряй ты, блин, на месте обрабляешь, мяч! Халки! До конца, до конца! Ты достиши! Нет! Лиза! Не бійтеся його! Та попаде м'яч, бий! Алки! Зразу пам'ятай! Денис, у нас есть нападник или нет? Роби крок до мяча и працюй, вся потеря, потеря, потеря. Разбирай. Мяча до конца, здорово. Здорово, до конца. Выйди. Принимай, блин! Опять ты И дай ему нога! Иди, Влад! Иди, бей голову!
там внизу ще грає, там вот бак, поїдеть по м'ячу попасти. Підставляє ноги, підставляє. Вон, а ззаді стоїть вообще гравець чи ні? Гравець ззаді! Ззаді, Томі, плач! Длинні сидиш. Іди вперед, вперед іди! Діва, діва, сину! Стрельчок! Крита! Ліва, ближня! Назад, два! Давай! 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 Іди, набирай, тикайтесь, оставляєш йому м'яч, просто держи з м'ячем. Вперед іди, і ти путаєшся на місці, гладі. Поставив ключом. Не всі біжать у рота. По свої ворот. Ззаді, стрільчок. Грає де? Кави, бок, ушли! Молодець, Вадим, молодець! Катай йому пас, куди ти розгоняєшся? Пас дай! Діва, діва, треба вбирати! Владик, вперед іди, блін! Відкривайтеся! Іди сюди! Таксі! Назад, Баша! Вадим молодець, Вадим! Не видать, Макон. Вадим! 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 Видай! Вариш! Вариш! Побігли! Вадим!
Іди, іди! Ну чого ти останавливаєшся? Убирай! Убирай вже! Кидай! Давай, і пас! Пішли двоє! Ай-яй-яй! Куда ты ему даешь сейчас привозать его? Вот не, вот не! А поднимайся, что ты там плачешь за игроков? Далеко кидай. Грай по мячу, грай. Плотненько пошел. Пошел. Колосой перескакивай. Иди ты, получи мяч, стоит. Останови ты его, Анна. Ну! Дай! Держи! Червоні! А ти! Говори. Молодчинка, Вадим. Чо, грай! Давай, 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 дотискай! Богу! Так! Раньше треба катити! Та колоса високо ти граєш! Пацани! Молодець! Ну і куди ти робиш ці навіки? Ну, крий! Давай, давай, пішов!
Здесь оставили. Даня, Даня. Бей, отец, дай ворота, все дырот. Отец, бей, никто тебе не мешает. Придевай вперед, Влад. И пас, видай. Во. Давай, присинуй. Что надеешь? Она закрывай. Летишь играть? Оставили одного. Дай пробей его. Оставь, вперед разрушай. Пішов. Владик, ты играешь, чи ты стоишь? Влада! Что стоите? Кому ты пас даешь? Нарешті. Давай бігом. Давай зустрічаємося. Вадим, молодець, Вадим. Вадим, пильнуй, Вадим. Тренировки я просто свечу. Бай гри, тебе воно. Все. Гравців. Савич, іди сюди, справа грай. Як? Нормально, останови. Зіграв, опустив м'яч. І ти не знаєш, що робити. Куди ти впав, стояв? Взяв його, не ти! Рукою кидати, рукою! Іди сюди, куди ти влива, влив! Голосович, ти прав! Дай виграй! Перший м'яч! За спиною! Стоїть!
Бегло, давай, тікай! Догоняй! Вадим Молоченко, Вадим! Давай, Выбей! Молодец, молодец, Вадим, молодец! О, пішов, пробей! Та наоборот, ли тебе дає? Він же сразу прыгає, наче не летить. Давай, Витя, давай, Витя, старайся, старайся. Вова, ему правый. Да блин, на пропы, думай головой. Вынеси. Готовы? А что, кутового надо было подать же?